У Дніпропетровській обласній раді обрали нового голову. Керівником став депутат від партії «Слуга народу» Микола Лукашук. Його підтримали 95 депутатів. Всього зареєструвалися 116 обранців. Інших кандидатів на посаду голови не було. Так само таємним голосуванням в сесійній залі обрали і заступників нового керівника. Ними стали Геннадій Гуфман із ОПЗЖ та Ігор Каширін від «Пропозиції». Крім того, на пленарному засіданні затвердили склад постійних комісій облради. Саме від них у майбутньому залежатимуть усі рішення, які прийматиме обласна влада. Шановні депутати, я щиро дякую кожному з вас за довіру та підтримку, яку ви мені сказали. Шановні депутати, я дякую тимчасовій президії та прошу зайняти своє робоче місце.